На майстер-клас по виготовленню печива прийшли сестри Катерина та Ірина. Дівчата розповіли, такі заходи відвідують часто. Дякую, що таке влаштовують, тому що це дуже важливо для нашої країни робити щось, допомагати нашим Збройним силам. От сьогодні ми зробили печиво і намалювали малюнки. І сподіваюся, що нашим хлопцям це дуже сподобається і вони приємно посмакують нашим печивом. До заходу також долучилася мати зниклого безвісти військовослужбовця Оксана. Вона говорить, її син з юнацтва волів захищати Україну. Він ще в 17 років писав петицію президенту, щоб чоловіки всі 17 років йшли воювати і захищати свою землю. Він служив тут у варті, він був при ділі, він горів цим, він був щасливий. На майстер-клас Оксана прийшла разом зі своїм молодшим сином. Каже, син, незважаючи на свій вік, також проявляє зацікавленість до військової служби. Були бажання і до війни. Він вже стояв, співав гімн України і у військовій формі був ще до початку війни. Діти живуть у воєнний час, то їхня найзаповітніша мрія – це наша перемога, то їм можна і не пояснювати. Так, ми казали, що це для військових, але вони живуть з військовими. Щоб підтримати дітей та передати печиво військовим, прийшов начальник групи цивільно-військового співробітництва 123-ї окремої бригади Сергій. Ми виконуємо бойові задачі. У нас, на жаль, нема багато часу і можливості приділяти увагу сім'ям. Тому це дуже важливий захід. Такі заходи дуже важливі для дітей, щоб відволікти від проблем. А ми дуже вдячні, нас запросили для того, щоб ми потім передали їх смаколики, які вони зроблять, малюнки, які нарисують хлопцям. Це дуже важливо в окопах на передньому краї для наших побратимів, для підняття духу. Майстер-клас відвідали семеро дітей. На заході вони навчилися виготовляти власне печиво та прикрашати його за допомогою цукрової глазурі. Наприкінці діти віддали виготовлене печиво та свої листи Сергію. Богдана Будулуца, Роман Волинський. Суспільне новини. Миколаїв.